У Польщі розпочались навчання НАТО. Понад 2000 військовослужбовців з 9 країн тренуються оперативно відбувати ймовірний напад супротивника. На цих кадрах – танкова контратака. З цих підрозділів утворять сили швидкого реагування. Вістря списа, рішення про їх формування ухвалили на попередньому саміті НАТО навесні. Ці підрозділи мають гарантувати безпеку східноєвропейським державам, які бояться за свою цілісність після агресії Росії проти України.